Мальовнича природа, гірські ландшафти, цілюща вода та чисте повітря – це природа Воловеччини, яка вабить туристів. А також старовинні церкви, історичні та архітектурні пам'ятки. Одна з родзинок краю – бункер лінії Арпада у селі Грабівниця. Бункер повністю був розграбований. Коштів на його утримання не було. І все, що тут знаходилося – багато металевих дверей, вентиляційні шахти, кабеля, ліжечки, умивальники, унітази – це все було повністю тут розграбовано. Останнім часом тут було просто сміттєзвалище. Лише у 2012 році бункер взятий вже був в оренду одним місцевим підприємцем, який його почистив, облагородив. Підземелля угорської армії часів Другої світової війни сягає кілометра. Проте облаштовано для відвідувачів лише половина. З початком літніх канікул активізувалися школярі. Цікаві місця там, де були солдати, відпочивали, і лікарню. Боєприпаси і де доти стояли. Його будували 5 років. Про Закарпаття ми б хотіли майбутнє дізнати. Зацікавила така історична подія, які розказували, що цей бункер був збудований у 1939 році. До сьогоднішнього дня він це зберіг. Про ті події ми дуже мало знаємо. Дуже хочеться, щоб діти і надалі знали чим більше про історію нашого краю. Перш за все, хотілося б показати дітям тим, чим ми живемо на Закарпатті, а не їздити кудись. Проте працівники туроб'єктів скаржаться, туристів менше, ніж минулоріч. Причому відчувають, платоспроможність відвідувачів знизилася. Купують в основному сувеніри, магніти, карпатський чай чи інші дрібнички за 30-50 гривень. Щодо розваг та послуг, то теж перевагу надають дешевшим варіантам. Наші місцеві багато є з Донецька, з Луганська, Харківщина, з Рівного. Багато, але так, як було інколи, набагато менше. Інколи з січня місяця все йшло вище-вище, а тепер щось ніяк. Тепер мало. Ну, може бути 9-10. Інколи були автобуси, бусик, а зараз ні. Це пов'язано з тим, що тунель відкривали, і наші поїзда майже всі тут були заблоковані. До нас не можна було приїхати. Плюс розвиток інших інфраструктур відбувається, непогано розвивається зараз в туризмі, Івано-Франківська область. Були б дороги, звичайно, були б тисячі, десятки тисяч туристів. Це всі кажуть, навіть коли до нас приїжджають іноземні туристи, розказують, що жахливі у вас дороги, на жаль. Для Воловеччини перспектива за туризмом. Адже практично кожен населений пункт району має свої напрямки для його розвитку. Само село, наприклад, туристично привабливе і перспективне, тому що, наприклад, звідси, наприклад, можна розробити туристичні маршрути, по суті, не розроблені, лише ще до кінця не сертифіковані. Це виход на полонину. Це, як відомий для всіх, перевал «Руська путь». Це цей путь історично, він має історичне значення, йому понад 4 тисячі років. Він знаменитий тим, що в свій час навіть, наприклад, і угри із мадярами переходили через цей перевал. І київський князь сватався до принцес, до короля, забрав руку, просив руку принцеси, короля угорського. Ну і сам, по суті, наприклад, підйом досить легкий, і він непоганий, тому що сама місцевість дуже красива. Тому відновлення інфраструктури на Воловеччині у пріоритеті. Проте на рівні населених пунктів чи навіть району вирішити питання ремонту доріг за браком коштів не можуть. Розраховують на фінансову підтримку з боку держави.